До Івано-Франківська вперше завітав всесвітньо відомий український композитор Валентин Сильвестров зі своєю новою програмою «Музика поезії». До циклу входять музичні твори на вірші Шевченка, Франка, Тичини та Стуса, а також Пушкіна, Лермонтова, Мандельштама. «Музика поезії» – це тихий голос про вічні істини, довірлива розмова про загальнолюдські цінності. Мені здається, що музика поезії – це народна пісня одноголосна. Оце є музика, коли той, хто співає, він співає, не просто співає, йому акомпонує світ, небо акомпонує. Воно не підтверджує те, що він співає. Просто воно в тому середовищі, він співає ці слова. І це інший підхід до поезії. Музику поезії втілюватиме на сцені обласної філармонії солістка національного ансамблю «Київська камерата» Інна Галатенко. Акомпонуватиме на фортепіано піаніст та композитор Олег Безбородько. Цей підхід Валентина Васильовича, його душа, вона є таким чудовим відбиттям цих віршів. Це через нього ці вірші можуть звучати від минуючі рядки, минуючи друг, від серця поета до серця слухача. Музику поезії, яка постійно поповнюється новими творами, вже чули у Києві, Львові та Чернівцях, а також у Парижі та Нью-Йорку. Сьогодні до цих міст долучиться і Івано-Франківськ.